Міський транспорт європейської якості. Одеса отримує нові електробуси за гроші з Європи. Верховна Рада затвердила угоду між нашою країною та Європейським інвестиційним банком щодо другого етапу проекту «Міський громадський транспорт України». За цією програмою регіони отримують 200 мільйонів євро, які будуть витрачені на придбання 264 тролейбусів, 65 електробусів та 20 трамваїв. Найбільше транспортних засобів дістанеться Хмельницькому – 60 тролейбусів. Одеса, у свою чергу, отримає 30 електробусів. Терміни реалізації програми у нашому місті поки що не уточнюються. Зазначу, що європейський проект з реконструкції та розвитку міського транспорту стартував у травні 2017 року в 11 областях України. Тоді Одеса отримала гроші на закупівлю 14 багатосекційних трамваїв.